Доброго дня, друзі! От що з моєю обувкою Талан української фірми, артикул ВС405У. Це боти. І я купив їх у листопаді 2025 року. 3 місяці вже покористувався. Та от що з ними зробилося. Купив я їх за 20 євро. За 20 євро. Це я так думаю, що кожзам був. І цей кожзам полопався. Але ж я використовувався кремом для обуви. Вот. Ходив до праці кожен день. 5 днів на тиждень. Значит, кожзам полопался, вот эта поверхность, я так думаю, что это кожзам. И вот он стрескался на одном ботинке, и вот начал уже трескаться на другом. И проступил вот такой вот материал серый. Я не знаю, что это точно, но, наверное, какой-то полимерный синтетический материал. Похоже на то, вот здесь чуть-чуть белое что-то идет. Вот. Вот такие ботинки. Ну, я могу указать еще фирма Талан. Ну, цю партію не добре зробила. Вот. Та теж хочу казати, що подошва почала лопатися. Та вже є вода в носки. Це теж дуже проблема для робітника. Вот такие вот ботинки у нас. Вот. Так.